Відтепер цим бабусям ніколи дивитися серіали. Вони плетуть светри, жилетки, шарфи та шкарпетки. Девіз їхнього будинку престарілих – все для фронту. Зинаїді Михайлівні 90. Жінка прийшла в Велику Вітчизняну, то що таке війна, знаю точно. Це страх, горе, горе в основному. Страх – це страх, це само собою. А це горе, яке його не можна ні змірити. Не оценить, потому что горю цены нет вообще. Это страшно. У кожну зв'язану річ бабусі-патріотки вкладають душу і серце і моляться за солдатів при кожному русі шпиці. На нитки іноді пускають свої старі кофти. За місяць зв'язали майже півсотні теплих речей. Середнього розміру брали, можете подивитися, і від 50-го, і до 56-го розміру. Так, на наш погляд. Тобто на чоловіків, на справжніх захисників. Сьогодні жінки усі разом приїхали до Центру допомоги військовим, аби з рук в руки передати волонтерам. Із рукавочку, носочки, а як же? Нехай буде тепліше їм, комусь попаде, буде тепленько. Тільки любов, бажання допомогти, чим ми можемо допомогти. І ми вирішили, що в'язання допоможе, хоч чим-то капля нашої допомоги буде там. Вони пахнуть домом, говорять про зв'язані вручну речі 90-річна Зинаїда Михайлівна. Мовляв, зігріють не лише тіло, а й душі бійцям. Кожному бійцю особисто віддам теплі речі, віддамо з рук в руки. З найкращими побажаннями від наших, скажімо, помічників, від наших, можна так виразити, як зараз кажуть, спонсорів. Це від будинку престарілих. У планах працівників та жителів будинку престарілих до Нового року ще більше нав'язати солдатам шкарпеток. Просьба ко всім жителям міста, пожалуйста, передайте нитки нам, а ми зв'яжемо. Тому що у нас, ви знаєте, фінансові відносини дуже скромні. І ми будемо дуже вам благодарні, якщо ви відкликнетесь на нашу просьбу. Сьогодні теплі речі від бабусь разом із тим провіантом, що принесли вінничани до Центру допомоги військовим, відправили в зону АТО бійцям батальйону «Айдар». Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».